Катися. Казакусом ти. Дякую, Казаку, що ти останньою каточкою зайшов, звичайно. Так, я зможу виграти, мабуть, чи ні? Чи так? Да, є одна єдина опція. Я роблю йому фейс, роблю це фейс. Ні, вже не можу все зробити. Мені треба було, щоб Велін випав. О, боже мій! Це була єдина опція, яка міг, мабуть, виграти. Просто. Який фан.